UR-15 замість автомата Калашнікова. Нацгвардія переозброює підрозділи відповідно до натівських стандартів. Загони отримують нові штурмові гвинтівки. Їх виробляє вітчизняне підприємство з українських та американських складників. Зі Сполучених Штатів Америки поставляють ствол та ударно-спусковий механізм. Військові відзначають, гвинтівка компактна, б'є значно кучніше і працює тихіше за попередню. В плані ергономіки ця гвинтівка набагато зручніша, ніж автомат Калашнікова. Ми можемо підлаштувати під себе довжину прикладу. Також тут більш зручна шахта магазину